Сенсація! А ви знали? Як? Ви ще не знали? Тоді ми говоримо до вас! 9:20 на годиннику, рубрика «Ви знали вже» лунає на Християнському радіо «Голос надії» в програмі «Wake Up». Андрій, що ми сьогодні дізнаємось? Ми дізнаємось про те, як у Парижі спланували збирати дуже багато фруктів та овочів. Тому що у 20-му році відкриють найбільший в світі сад-ферму на даху. Воу. Його площа становитиме 14 тисяч квадратних метрів, і прогнозують, що тут зможуть збирати більше 900 кілограмів фруктів та овочів щоденно. Щоденно? Це одна тона. Це у сезон. Висаджувати планують більше 30 рослин, рости вони будуть вертикально. Міську ферму буде створено на даху великого розважального комплексу у 15-му окрузі. 15-й район, пам'ятаєш, фільм був такий? Ні? Ну, я ж не дивлюсь фільми. Наразі будівля знаходиться на реконструкції. Керівники проекту Паскаль Харді впевнений, що сад стане чудовим міським простором, який об'єднає містян. Це будуть другі висячі сади, які... намагався зробити. Але уяви, Соломон, наскільки вже забудований той Париж, що вони вже роблять сад на даху. 14 тисяч метрів квадратних. Собі лише подумати. Угу. Небагато, немало, але ну, майже але, але прикольна ідея, і я сподіваюся, що це будуть не просто... Це не просто будуть там, знаєш, заголовки ЗМІ і стаття, а дійсно так і відбудеться, як запланували. Цікаво, на якій висоті це все буде відбуватися, на якому даху? Це теж цікаво. Триповерхового будинку 15-50. Ну, розважальні центри, вони в Парижі, можливо, великі. В нас розважальні центри — це максимум 5 поверхів. 5-8, ну це 8, це який там Гулівер. Для мене це не розважальник, він мене не розважає. Він з мене забирає гроші, коли я туди йду, так? Ось такі, друзі, новини. Така порція інформації для вас сьогодні. Нехай це, можливо, також стане для вас чимось мотивацією. А ми поки що з вами послухаємо Віктора Павліка. Бог нас гори не кара, нас Господь застеріга. Гріхів на себе не беріть, лихого людям не робіть. Бо все марнота і змарнот, усе на світі бачить Бог. Господня ласка меж не зна, у Бога щиро вірю я. Зі мною завжди ти, мій Бог, в моїй душі живеш, Ісусе, за те, щоб вічно бути вдвох, молюся. Ти правду віри душі вклав, єдинородний мій Ісусе, мене, мій Боже, врятував, молюся. Господня сила віру дасть, любов Господня рятує нас, любов Господня нас єдна, бо щиро вірю я. Бог людей добру навчав, Господь на всіх оберіга, Господні діти одна сім'я, бо щиро вірю я. Зі мною завжди ти, мій Бог, в моїй душі живеш, Ісусе, за те, щоб вічно бути вдвох, молюся. Ти правду віру душі вклав, єдинородний мій Ісусе, мене, мій Боже, врятував, молюся. Всіх людей творить сьогодні й ночі.
очей, ним сотворилася земля, Божий рівня. На небі сонце Бог нам дав, людям зорі дарував. Радіє Господу земля, Бога щиро вірю я. Зі мною завжди ти, мій Бог, зі мною завжди ти, мій Бог. В моїй душі живеш, Ісусе, за те, щоб вічно бути Бог. Молюся, ти правду вір в душі вклав, єдинородний мій Ісусе, мене, мій Боже, врятував. Молюся, мене, мій Боже, врятував. Молюся, мене, мій Боже, врятував.